глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Промисловим ринкам Тернополя дозволили відновити роботу з 16 травня. Дозволити їм працювати вимагали сьогодні майже 200 підприємців. Апеляційний суд не задовільнив апеляцію обвинувачених у вбивстві тернополянина Віталія Гнатишина. Володимира Біляшевича ув'язнили на 7 років, Сергія Терендеха – на 10. Фахівці обласного державного архіву у метричній книжці знайшли інформацію про Славу Стецько, яка раніше не була відомою. Промисловим ринкам Тернополя дозволили відновити роботу з 16 травня. Таке рішення прийняв тернопільський штаб боротьби з коронавірусом, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Дозволити їм працювати вимагали сьогодні майже 200 підприємців. Як це було, Діана Ярошенко бачила. Представники 5 промислових ринків Тернополя прийшли під облдержадміністрацію, щоб передати своє звернення відновити роботу до Кабміну, каже підприємиця Ірина Мирон. Жінка працює на ринку, що на вулиці 15 квітня. У мене є сезонний одяг, в тому числі верхній одяг. Можу сказати, що не продала жодної речі, яка стосується весни. Тому що зачинилися з 18 березня практично ще з зимовим одягом. А вже відкриває, якщо нам дадуть відкритися, це ж суто літо буде. Розумієте, вся весна, яка була закуплена, вся стоїть. Тобто гроші, втрати великі. Втрати великі, якщо повезе нам працювати і осінню це все надолужити, це буде дуже велике щастя. Документ передали у відділ звернень, це підтвердила речниця облдержадміністрації Світлана Сокирко. Тоді нічого вони нам не зроблять і під міську раду. До учасників акції вийшов міський голова Сергій Надал. По продовольчих товарах уряд дав перелік тих ринків, які можуть бути відкриті. По Тернополю це три ринки. Ринок Оріон, ринок Центральний і ринок на вулиці Шептицького. Це ті, які офіційно зареєстровані операторами ринку торгівлі продуктами харчування. Що ви починаєте? Вам ж сказали, ви ж не зареєстровані. Ну а далі? Далі нічого. Ну, далі чекаємо, що буде уряду рішення. Що ви нам порадите? Чекати рішення з Києва чи що ми? Що ми чекаємо? Що ми чекаємо? Що відкривають? Я сьогодні в кінці дня зможу вам сказати, за результатами роботи цієї групи, які ринки ми рекомендуємо, ми знаємо, які що можна відкривати. Ми знаємо, що ми відкриваємо. Ми знаємо, що ми попадаємо. Розумієте? Якщо ви все знаєте, то нашого не питаєте. Торгові ряди. Галина Павук працює на ринку «Стандарт», що на вулиці Оболоня. Ми другий день оббиваємо пороги нашого мера, облдержадміністрацію, мерію. Ніхто нас не чує, нас футболять. Ми нікому не потрібні. Ми не захищені законом, ми не захищені владою. Багато ринків, багато областей, багато районів відкриті, ми закриті. Нам пояснюють, що торгові ряди. Вони не знають, доки будуть закриті. Але ніхто нам не каже, як ми маємо виживати. Сергій Надал розповів, за яких умов ринки зможуть відновити роботу з 16 травня. В тій частині, де є продукти, забезпечують ті самі умови, для продуктових ринків. Разом з екранами, зі всім разом. Де немає продуктів, одяг. Я розумію, що екрана не може бути, але ви гарантуєте, що буде захисна маска на лиці продавця. Не така маска, а щиток. А окуляри можуть бути? Ми прописали вимоги для торгівлі в торгових центрах і в магазинах. Один до одного поширюється на вас, щоб було всім одинаково, щоб було справедливо. Згідні з тим? Так. Якщо, не дай Бог, на якому з ринку починається спалах, ми завтра кажемо музика стоп, ми закриваємо. Якщо комісія знаходить на якомусь ринку порушення, ми кажемо, друзі, музика стоп, вибачайте, але ви не дотрималися умов. Підприємець Андрій Малко працює на ринку «Котломонтаж». Каже, продавці будуть дотримувати санітарних вимог, якщо їм дозволять працювати. Ми хочемо торгувати, захисні маски, рукавички, повністю все, що потрібно для того, дезінфікуючі засоби, все повністю, що можливо, щоб відкрити торгівлю. Люди сидіти більше не можуть. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний, новини на Суспільному. Тернопіль. За словом речника Нацполіції області Сергія Крети, порушення громадського порядку або карантину поліцейські під час акції не зафіксували. Нагадаю, вчора з цими ж вимогами підприємці зустрічалися з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Тоді на зустріч прийшли близько 300 людей. Вони із міським головою написали спільний лист з проханням зняти обмеження щодо діяльності непродовольчих ринків та направили його до прем'єр-міністра України. Кабінет міністрів України дозволив відновити роботу промислових ринків. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду сьогодні. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, непродовольчі ринки працюватимуть за умови дотримання санітарно-епідемічних заходів безпеки, як зараз працюють продовольчі магазини.
Тернопільський апеляційний суд не задовільнив апеляцію обвинувачених у вбивстві тернополянина Віталія Гнатишина, Сергія Терендеха та Володимира Біляшевича та залишив у силі вирок Тернопільського міськрайонного суду від 11 лютого. Згідно з ним, Володимира Біляшевича ув'язнили на 7 років, Сергія Терендеха – на 10. Рішення в Тернопільському апеляційному суді оголосив сьогодні головуючий суддя Ігор Ваврів. Більше про вирок суду розповість Анжела Шоба. Під час засідання адвокат Володимира Біляшевича Максим Майка звернувся з клопотанням провести повторне дослідження судових обставин вбивства. Батьки вбитого прокурор Ірина Єдинак заперечили. Клопотання головуючий суддя Ігор Ваврів відхилив. Під час дебатів адвокат обвинуваченого Сергія Терендеха Володимир Твердохліб просив ще раз дослідити місце падіння вбитого Віталія Гнатишина та скасувати обвинувальний вирок як незаконний. Адвокат родини Віталія Гнатишина Павло Варода заявив, що надав усі докази вини Сергія Терендеха та Володимира Біляшевича, тому вважає вирок Тернопільського міськрайонного суду справедливим. В останньому слові, яке надали обвинуваченим, вони просили вибачення у батьків Віталія Гнатишина. Сергій Терендех зробив це через відеозв'язок із слідчого ізолятора. Таку ситуацію, що передбачити, що буде вибачання. Я вибачаю це, що вибачити збірно. Хочу сказати, що я неодноразово вибачаюся, і моя сім'я вибачалася, і це щиро було. Після перерви головуючий суддя Ігор Ваврів оголосив рішення. Колеги судді ухвалили апеляційні скарги захисника обвинуваченого Терендеха, адвоката Твердохліб та обвинуваченого Біляшевича залишити без задоволення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до суду касаційної інстанції протягом 3 місяців з неї проголошена. Під час оголошення рішення адвокатів обвинувачених у вбивстві у залі суду не було. Обвинувачений Володимир Біляшевич вийшов із зали після того, як рішення зачитали. Мама вбитого Віталія Гнатишина Галина Гнатишин сказала. Знали, що вирок повинен бути і обвинувачені повинні нести покарання згідно тих статей, які їм висунули у Тернопільському міськрайонному суді. І вони повинні нести відповідальність за вбивство нашого сина. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Телефоном адвокат Володимира Біляшевича Максим Майка рішення апеляційного суду прокоментував так. Наявна тільки вступна та резолютивна частина ухвали суду апеляційної станції. В першому, коли буде отримано повну редакцію, повний текст ухвали суду апеляційної станції, буде прийнято рішення про необхідність подання чи не подання касаційної скарги. Та оцінено значне рішення на думку сторони захисту на предмет відповідності вимогам кримінального закону, а також Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Нагадаю, 20-річного Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня 2018 року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні, повідомила його мати Галина Гнатишин. Осіб одужали від COVID-19 за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше людей за останні дні одужують в тих районах, де раніше фіксували найбільше хворих. Зокрема, на Монастирищині вчора підтвердили одужання 22 осіб. Також 5 людей видужали в Кременецькому районі. Загалом в області від COVID-19 одужали 432 людини, каже Володимир Паничев. Із них 137 медиків. Тернопіль. 37 чоловік, в тому числі 14 медиків. Козівський район. 20 чоловік, в тому числі 7 медиків. В Тернопільському районі 5 чоловік. В Зборівському районі 2 чоловіки, в тому числі 1 медичний працівник. В Бережанському 3, в Бучацькому 47, в тому числі 17 медиків. В Кременецькому 50, в тому числі 23 медичних працівники. В Чортківському районі 26, в тому числі 9 медичних працівників. В Теребовлянському районі 4, в Підгаєцькому 5, в Шумському 45, в тому числі 23 медичних працівники. В Заліщицькому районі 22, в тому числі 3 медичних працівники. В Гусятинському 5, в тому числі 2 медичних працівники. В Борщівському 11, в тому числі 2 медики.
Збаразькому – 6, в тому числі один медпрацівник, в Монастириському – 141, в тому числі 35 медичних працівників, в Лановецькому районі – 1, в Підволочиському – 2 чоловіки. Через ускладнення від коронавірусної інфекції цієї ночі помер житель Кременецького району, повідомив Володимир Паничев. За його словами, чоловікові було 93 роки. Також сьогодні вночі помер 82-річний тернополянин, в якого підтвердили COVID-19. В нього також був рак кишківника 4-ї стадії, повідомив директор Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За його словами, чоловіка від 4 травня лікували в цьому медзакладі. Коронавірус пришвидшив смерть тернополянина, каже Ярослав Чайківський. За добу на Тернопільщині виявили 5 хворих на COVID-19, розповів епідеміолог. Захворіли люди в Кременецькому, Шумському, Бучацькому та Підволочиському районах. Загалом, за словами Володимира Паничева, в області виявили 1033 випадки коронавірусу, із них 70 у дітей. 22 людини в області померли через COVID-19. Працівники обласного лабораторного центру від початку пандемії обстежили 8539 осіб методом полімеразно-ланцюгової реакції, 283 за останню добу, повідомив Володимир Паничев. На сьогодні статистика по районах виглядає так. Найбільше випадків COVID-19 зафіксували в Кременецькому районі – 326, у Монастириському – 189, Шумському – 125, у місті Тернополі – 96, у Бучацькому – 64, у Чортківському – 53, Заліщицькому – 44, Козівському – 25, Збаразькому – 21, Лановецькому – 19, Тернопільському, Гусятинському та Трибувлянському районах по 14 випадків, Борщівському – 13, Підгаєцькому та Підволочиському – по 5, Бережанському та Зборівському – по 3. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 422 людей. Це на 20 хворих більше, аніж минулої доби. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 16847 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 4143 пацієнти вже одужали, померли 456 людей. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 2516, далі йде місто Київ – 2012 та Івано-Франківська область – 1166. Тернопільщина сьогодні на п'ятому місці – 1033 випадки. Найменше випадків у Луганській області – 42. Це дані з підконтрольної Україні території. 6 осіб у Тернополі долучилися до всеукраїнського донорського проєкту «Одна кров». Вони здали кров для пацієнтів гематологічного відділення Тернопільської обласної дитячої лікарні та банку крові Тернополя. Про це розповів керівник донорського проєкту «Одна кров» у Тернополі Роман Нечвидюк. 4 донори сьогодні здали кров на дитячу гематологію. 2 донори поповнили Тернопільський міський банк крові, адже бувають випадки, коли потрібна термінова кров – і банк надає людям при такій потребі. Рятувати людське життя не важко. Потрібно просто прийти і здати кров. Головний лікар обласної дитячої лікарні Григорій Корицький каже, потреба у донорській крові в пацієнтів гематологічного відділення є постійно. За його словами, зараз у відділенні є 10 пацієнтів, яким необхідне переливання крові. Григорій Корицький каже, та кількість крові, яку сьогодні здали волонтери, вистачить пацієнтам на декілька днів. Роман Нечвидюк каже, мета проєкту «Одна кров» – залучити якомога більше людей до донорства крові. За його словами, проєкт в Україні та на Тернопільщині діє понад 2 роки. За минулий рік в Україні до нього долучилися понад 1000 людей, які здали 500 літрів крові, а на Тернопільщині 40 осіб, які здали 20 літрів крові. Фахівці обласного державного архіву у метричній книжці знайшли інформацію про родовід та церковне ім'я Слави Стецько, яка раніше не була відомою. Про це розповів директор архіву Федір Полянський. Уродженка Тернопільщини Слава Стецько очолювала Конгрес українських націоналістів з 1992 року. З 1991 до 2001 була головою проводу ОУН. На цих кадрах ви бачите цю метричну книгу. В ній є інформація про народження та хрещення Слави Стецько, її церковне ім'я, будинок, де народилася, а також дані про її батьків та хрещених, каже Федір Полянський. Народжена 14 травня 1920 року, хрещена 16 травня. Народжена в домі номер 155 села Романівка Тернополянського повіту. Дали ім'я, подвійне ім'я Анна Емілія,
батьки Йосип Музика, син Михайла і Анни Уруська, і мати Юлія Домбровська, донька Івана і Олександри Куршиницької. Хресними батьками були Михаїл Яворський, Юлія Яворська, рідники села Романівки. Обряд хрещення і миропомазання здійснив отець Іван Яворський. Сьогодні минає 100 років з дня народження цієї політичної діячки. Слава Стецько, журналістка, співорганізаторка Червоного Хреста УПА, жіночої мережі та юнацтва ОУН, антибільшовицького блоку народів. Перша лідерка партії Конгресу українських націоналістів, депутатка Верховної Ради України 2-го, 3-го та 4-го скликань. Дружина Ярослава Стецька, першого заступника провідника ОУН-Б Степана Бандери. Померла 12 березня 2003 року в Мюнхенській лікарні. Похована на Байковому кладовищі в Києві. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.